Да. Саш, слухай, в мене тут таке запитання, а чим ти полюбляєш займатися наодинці? Ну, знаєш, ну, якщо випадає така хвилинка, то я полюбляю повалятись на дивані, подивитись телевізор. Угу. Напевно ж, своє шоу, так? Та ні. Найрейтинговіше. Ну, і не без цього, звичайно, але ж, ну, треба ж розуміти, як ти виглядаєш в кадрі. А чимось безглуздим займався у своєму житті, знаєш, так, щоб зрозуміти, що ось? Так, от зараз, наприклад, ми займаємось дуже безглуздими речами, замість того, щоб почати наше шоу і привітатися з телеглядачами. Угу. Ну так давай, починай. Доброго ранку всім, хто прокинувся разом з нами. Ми починаємо ранкове шоу, і з вами в студії Олександр Сопельник та Інна Бугайова. Саш, ну ти так і не відповів. Інна, я взагалі не розумію, як можна займатися безглуздими речами. Ну, твій день повинен бути якимось продуктивним. Ну, от знаєш, я на днях прочитала щодо незвичайних хобі людей та їх найдивніших занять. Чесно, серед усіх захоплень є настільки дивні, що в їх існування складно взагалі повірити. Чи займався тип киданням мобільних телефонів, чи... Якщо тільки випадково, знаєш, десь з карману. Чи стрибанням через дітей. Ну, це дуже дивні речі, говориш. Спокійно. Люди і не таким займаються на дозвіллі. Ну, знаєш, з того, що ти перерісся, якось це звучить все якось зашкварно, знаєш, таким словом це назву. Я не знаю, як можна займатися такими речами, але, знаєш, це, напевно, такі незвичні хобі, незвичні заняття. І, напевно, з людьми, які ними займаються, точно не засумуєш ніколи. Адже можна, знаєш, почути таку фразу, що на вихідних попрасував речі десь в горах. Ну, то чого ти, наприклад? А заняття підкидання млинців? Ну, і тобто назва відповідає дійсності, і млинці справжні, тобто з яєць і борошна. Це, до речі, таке змагання проходить в невеликому містечку Олні в США. Щоб потрапити на це змагання, ти повинен бути обов'язково жінкою, прожити 3 місяці в цьому містечку Олні, уяви собі. Щоб підкидати млинці. Так, але ж не просто підкидати. Тобто жінки збираються, вони біжуть 400 метрів, так, а на фінішній прямій, ось ці млинці на пательні, вони ж у руках біжать з ними. І, значить, прибігають на фініш, підкидають млинець, і все. І якщо ти перша ось підкинула млинець, зловила його, то ти виграла. Це мені зараз нагадало весілля, от знаєш, зі справжнім тамадою. І з цими конкурсами це люди... Дурні конкурси, так, чесно кажучи. Так. І дивись, що я також знайшов. Є таке хобі, як перетворення собак на інших тварин. О, Боже. Та ні. Ти не... Сильно так не лякайся, тому що це незвичне хобі полягає просто у стрижці і фарбуванні вовни собак. А не добре. Те, що ти, можливо, там подумала. Дивись, стандартна стрижка пса залежить від його породи. А ось хобі у вигляді перетворення тварин на абсолютно нового представника фауни і не тільки. Особливий вид грумінгу. Собак перетворюють на драконів, жирафів, персонажів фільмів та на безліч інших неймовірних створінь. Біднесенькі собачки. Я також так думаю, тому що... Саш, я тобі більше скажу, я ось це прочитала про ці метання мобільних телефонів. Їзді на велосипеді по болоту в масці з трубкою. Так, щоб ти розумів, там на відео вони на велосипеді, але ж по шию у болоті. Це нормально. Потім я ще знайшла сирні перегони, стрибки через дітей, носіння дружин. Це дуже таке непогана справа. Сирні перегони. Так, сирні перегони. Сирні перегони. Одягання у бджіл та катання на іграшкових конях. От, Інно, я чув про катання на іграшкових конях, до речі. Такий собі привіт із Фінляндії. Так. Іграшковий кінь є довгою палицею,
на кінці якої знаходиться м'яка кінська голова. Ну, звісно ж, іграшкова. Ну, зрозуміло. Не подумай, що це вона. Виглядає дуже дивно. Так, вершники змагаються у конкурсі, об'їзді, позах, а їхня майстерність оцінює журі. Там навіть є журі, ти представляєш? Ну, так. Ну, чесно, для мене це якась маячня, це все, що ми тут зараз перелічили. Ну, я тебе розумію, але кожен розважається як хоче, як може. Мені стало, до речі, цікаво, чи займаються криворіжці з чимось таким безглуздим. Я думаю, навряд чи. Ну, можливо, чули про таке. Ну, можливо, чули. Ну, от я і вирішила попитатися в них, чи приймали вони участь, чи, можливо, друзі їх займаються чимось таким. Дивним. З Фінляндії, припустимо. Ну, з Фінляндії, так. А чому ні, ми ж в Європу? Тоді давай дивитися. Давай. Видувати мильні бульбашки руками, кидати пакети з водою з підвіконня – ось такими дивними речами полюбляють займати більшість людей у світі. Тож, давайте дізнаємося в українців, чи вони люблять займатися такими дивними речами, які навіть інколи переростають у хобі та офіційні змагання. Привіт, привіт! Слухай, є в тебе якесь хобі чи заняття? Хлопці, дівчата, стоїмо тут біля мене. Всі, всіх буду питати. Зараз всі мислі о тому, як жити. Головне – жити. Головне – жити? Скажіть, будь ласка, можеш ли ви... Ніяких праздників, нічого, блін, просто живемо. Нічого не святкуєте. Можливо, займаєтесь, збираєте, колекціонуєте щось? Ні, зараз одна головна задача – це вижити і до побіди дожити. Все, дуже вам дякую, гарного дня. Світлана, скажіть, чи є у вас якісь хобі, захоплення, можливо? Займаюся спортом, намагаюся малювати. Так. Скажіть, будь ласка, можливо, знаєте про якісь, знаєте, дивні такі хобі? Є у світі там катання на іграшкових конях, наприклад? Не чула? Ні, не знаю. А можливо, там колекціонують чи збирають щось, друзі, там, знаєте, ж таке щось? Ну, марки колекціонують, монети колекціонують. Нічого такого дивного, там змагання з млинця, з підкиданням млинців? Ні, не чула. Ні, не чула. Музика займаюсь. Музикою займаєшся? Да. Ви чимось займаєтеся? Якісь хобі є у вас? Учу польський. Дота 2. Дота 2? Так. Ага, дуже цікаво. Мені ігри. Ага, це ви всі разом займаєтеся? Так, всі кружки. Яка найдивніша гра? Найдивніша? Project Zomboid. Project Zomboid. Ага, і що там робите? Ми в нього не граємо. Просто дуже дивна гра. Ой, я вас знайшла, ви повинні відповісти нам на пару запитань, будь ласка. Як вас звати? Анастасія. А вас? Яна. Яна. Анастасія, Яна, скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь хобі, заняття? Хобі поки що немає. Немає? Бо повністю все в роботі. В роботі. Чим займаєшся? Я працюю HR-менеджером. О, дуже цікаво. А ти? Я в'яжу гачком. Що? Я журачком. А що? Ух ти, нічого собі, ти це так гарно. Да, я люблю поіграти на гітарі, пописати якийсь код. Ага, код якийсь, код? Да. Кота любиш пописати? Чи що? Ні, люблю написати такі простенькі програми на питоні або C++. На питоні, на зміях пишеш. Да. Хлопці, привіт! Скажіть, будь ласка, чи займаєтесь якимось хобі? Є у вас якісь заняття, таке щось? Так, в зал ходимо. В зал ходите. Спортсмени? Так. Спортом. Спортом? Просто, так, да, фітнесом. Слухай, чи чула в світі дуже зараз популярні такі дивні заняття, там, катання на іграшкових конях? Ні? Ні, чула, але таким не займаюся. Слухайте, а чи знаєте ви, наприклад, про якісь дивні заняття чи хобі? Знаєте, там деякі люди їздять на іграшкових конях. Я хотіла про це сказати. Так? Да. Чула про це? Я ж бачила таке в тіктокі. І як ви так до такого відноситесь? Ну це дивно. Дивно? Дивно. Хобі-хорсінг. А що це таке? Катання на іграшкових конях. Я підготовлена ведуча, нічого страшного, все добре. Ну, ти просто на англійській розмовляєш, я на українську перейшла. Взагалі перейшла. Слухай, ще щось таке цікаве, знаєш, чи можливо друзі займаються? Ну, таким дивним, знаєш, що ти не розумієш взагалі. Да, вроді, ні. Нема таких. Слухай, а ти чула щось про такі дивні хобі у світі? Там, знаєш, катання на іграшкових конях, дуже популярно було. Хобі-хорсинг. Хобі-хорсинг, так. Так, чула. І що ти скажеш, як тобі взагалі?
Ну, для мене трохи дивне таке є заняття, не знаю, я б таким не займалася. А можливо, чула, там у близьких у друзів є якісь, знаєш, такі дивні хобі, колекціонують щось таке? Ні, не чула. Ні, тобто в твоєму колі таких немає? Так. Дивна гра. Добре, а чули щось про такі дивні там хобі, знаєте, як катання на ігр... О, бачите, знаєте? Так, хобі хорсинг. Да. Чули про таке? Серйозно? Так, ні, звісно. Слухайте, а можливо там хтось у вашому колі, чи з друзів, близьких займається чим, знаєте, таким, ну, дивним досить? Ні, ну ні, таких не знаємо. Ні, не знаємо. Не знаєте таких? А як взагалі ставитися до таких хобі? Ну, це нормально чи... Весело, так, з посмішкою. Так? Хотіли б, щоб таким займатися? Так. Так, можливо... Мрієте? Так, можливо, організуєте? Через тиждень перший урок. Через тиждень перший урок? Ну, так. Записуйтесь. Я ти будеш директором школи. Звісно. Угодь. Так, колекціонирую талію з-под Ролтона. Серйозно? Да, есть такая подруга, она клеит толстый такой зошит и клеит вот приправу, алию с Патролтона, с певины. А как она это пояснює взагалі? Ну, навіщо їй? Не знаю, даже протекла алия, там уже весь зошит залит, но все равно не выкидывает. Ну, нравится ей. Я раньше коллекционировала банки с-под нутеллы. А, ну, у меня был целый пакет банок с-под нутеллы. Даже некоторые такие, там, где 200 грамм, они как стакан, очень классно, если наклейку отодрать. Слухайте, а чули щось про такі дивні там хобі, заняття, як катання на іграшкових конях, знаєте? Так, бачили, бачили. Хобі хорсинг, так. Так, слухайте, і як вам? Ну, це крінж, якщо так сказати. Трохи так, крінж. Ми чули про те, що вони хочуть вести хобі-хорсинг, як на Олімпійських іграх, і я вважаю, що це, ну, крінж повний. Воно не потрібно. Це не потрібно, це занадто якось по-дєцьки, якщо так сказати. А як ви взагалі ставитеся до таких хобі? Ну, це нормально чи вже якісь... Нормально для людей, які... Для дітей, так. Для дітей, можливо, це нормально. Але якщо тобі 16 років і ти таким займаєшся, ну, це... Ну, це вже... Це вже треба задуматися. Зашквар. Так, зашквар. Інно, от бачиш, я ж тобі відразу сказав, що у криворіжців немає часу займатися цим безглуздям. Вони працюють і донатять. Ну от знаєш, згодна з тобою, продуктивність наше все, але ж мені здається, це таке ж саме, як і лежати перед телевізором. Ну от я тоді, напевно, знаєш, почну замість того, щоб лежати дивитись телевізор, піду підкидати млинці. Ну, згодна, звучить неоднозначно, досить дивно. Звучить неоднозначно, як і твій шалений гороскоп. А, ну так це камінь, я зрозуміла, в чий город. Так, Саша? Ну, я знаю, що неадекватної інформації в моєму гороскопі немає. Ну, я сподіваюся, тому що ще однієї неадекватної інформації я вже не витримую сьогодні. Ну так, тому і починаємо нашу постійну рубрику «Шалений гороскоп». Поки у мого ведучого не стався нервовий напад. Поїхали. Овни, ви просто не вмієте чекати, а от інші кажуть, що ви імпульсивна людина. Ні-ні. Точно, як ти. Тельці, ви вже не шукаєте собі когось особливого. Запит знизився до просто нормального. Ну так, я розумію. Тельців, жінок. Тельців, жінок. А тельців, чоловіків? Ой, так це ж чоловіків нормальних не залишилося. Добре, йдемо далі. А в мене на черзі близнюки. Ось ці ненормальні, ненормальні близнюки. А ви вже в тому віці, коли з'їсти супчик – це свято, а не покарання. Я тут не можу не погодити, знаєш? Ну так, вже 30. Прямо так. Не треба згадувати про мій. Вже не такий молодий та енергійний. Такий ще молодий і енергійний, навіть більше. 30 – це взагалі, знаєш, такий от ідеальний вік. От ідеальний. Ну да, там криза середнього віку вже пройшла. Ідеальний, щоб почати з тобою ранкове шоу. Бачиш? Це твій новий старт. Кажи, так, спасибі. Поки нас не вигнали, йдемо далі.
Рак. Жити в спеку – це якийсь останній рівень складності. Залишилась тільки битва з босом і все життя пройдено. Дуже цікаво. Оптимістично. Ну так, я б теж так сказала. Леви, ви не любите секрети, тому що їх треба зберігати, а це не ваша сильна риса. Ну, напевно. Діви. Угу. Угу. Давай, давай, давай. Ви не тримаєте за людей. А все тому, що ви вже і так тримаєте з останніх сил. Це про мене. Я дійсно тримаюся з останніх сил, щоб вести з тобою ранкове шоу. Тримай що... мене. Давай, далі поїхали. О, що це ти, який ти співучий. Так. Так, Терези. А ваше найулюбленіше хобі – відкривати нагороди в Монобанку. Це дуже доречно, тому що потрібно брати багато кредитів, багато розстрочок. Не потрібно брати ніколи багато кредитів, багато розстрочок. Просто Терези трішки транжири. Ніколи не потрібно брати... трішки транжири, не вистачає їм. Як діви, так? Ну, розумію, я трішки так. Заробляю стільки, а кредит на Монобанку ось такий. І так. Скорпіони, якщо ви щось пообіцяли, то вже не відмахуйтесь від своїх слів. Саме так, ви вже четвертий рік обіцяєте піти в спортзал і продовжуйте обіцяти далі. Це мій батько вже четвертий рік обіцяє мамі шпалери на кухні поміняти. Він скорпіон. Він просто ходить в спортзал, у нього немає часу. Так, він дійсно ходить в спортзал, тому так, все через це. Добре, ну а стрільці, ви така людина, що коли трапляється катастрофа, ви все одно шукаєте позитив. І це дуже-дуже-дуже крута риса характеру. А от козиріжки дуже мені нагадали мене. А, ну. Козиріжки, ваш улюблений спогад з дитинства – не боліла спина. Ой, зараз так посерденько, знаєш, я теж... пам'ятаю ці золоті роки, коли не боліла спина, там коліна на погоду не крутило. Принесіть фастунгель, мої ведучі. На правах реклами зараз. Ні-ні-ні. А ось водолії. У холодильнику завжди має бути пляшечка пива на випадок зняття стресу. І це дуже правильно, тому що кожен українець зараз переживає стрес кожного дня. Я так розумію, діви – це водолії. Ні. Ні! Після сьогоднішнього гороскопу. Ні. Діви не люблять водоліїв. Ну і наостанок – риби. Риби, якщо нема сил вже все терпіти, то зробіть вдома перестановку. Воно, звичайно, не допоможе, але хоч чимось будете зайняті. Знаєш, Іно, а от мій гороскоп, ну, напевно, в точку, знаєш. Уже в тому віці я, коли можу дозволити собі побубніти. Угу. І це я зараз знову про ці безглузді заняття. На що люди витрачають свій час? Та чого ти так завівся, слухай? Іно, тому що навіть кози в Чилі, вони займаються більш кориснішою справою. Чим це? Наприклад, рятують ліси від пожеж. Та як взагалі це виглядає? Зараз, Іно, ти все дізнаєшся, ми перейдемо до нашої постійної рубрики. Корисної, так? Дуже корисної рубрики «Добро Ньюс». А то, знаєш, з цими заняттями можна і деградувати. Ой, я вже давай дивитися, тому що ти токсична, не можу це терпіти. Давай. Ну, почнемо з дуже милої такої новини. У зоопарку Південної Кореї вперше народилися панди-близнюки. Блін, я обожнюю панд. Це вони дуже такі, круто. Такі милі взагалі. Їх батьки – вихованці зоопарку в парку розваг Еверленд у Йоньїні. У Йоньїні. Ось таке місто. Дуже цікаво. Маму звати Айбао, а тата – Лебао. Угу. Так, перша дитина під час народження важила 180 грамів, а друге – 140. Воно народилося на 2 години пізніше, і обоє ведмежата самки. Вони ще й сестрички. Слухай, це дуже мило. 170 грамів. Давай глянемо, є сюжет, і ми зараз його переглянемо.
Ми до цього готувалися і відреагували вчасно. Айбао добре впорали зі своїм завданням і виявила материнську турботу. Айбао стала мамою вдруге. Перша дитинча теж самку привела в 2020-му. Крихітку назвали Фубао, що означає «щасливий скарб». Цього разу дитинча двоє. Думаю, батьки мають бути подвійно щасливими. Великі панди зазвичай дбають лише про одне дитинча, а друге кидають. Тому близнюків даватимуть мамі панді по черзі. Коли їм виповниться 100 днів, їм оберуть імена. Як тобі? Я не можу. Я не можу на таке дивитися. Це так мило. Круто. Дуже круто, знаєш. Ось такі новини, взагалі, мені здається, було б круто показувати по телевізору. Знаєш, там, коли ти там дивишся ось цю купу там жахливих новин, тут раз тобі така милість. Це ми милість. Робимо разом з першим міським, з нашим ранковим шоу, щоб люди хоча б трішечки отримували цього позитиву, так. Знаєш, і добра. А ось в мене така новина. Найстаріша собака, пес Бобі, дожив до 31 року. Ну, мені б так дожити. Нічого собі, нічого собі. Це Бобі, найстаріший собака у світі взагалі. Ми вже з Бобі майже ровесники. Так, ну ти ще не такий старий, мені здається, як Бобі, ну ладно. Недавно йому виповнився 31 рік, і за людськими мірками це... Ну, давай, догадайся, скільки? Там начебто в собак рік за 10, так, якщо не помиляюсь. 217 років. 217 Дай років. Дай Боже всім так дожити. Боже, ну, давай подивимося, років. Мені просто хочеться, щоб ти побачив давай. Ту собаку. Це Бобі, найстаріший собака у світі. Недавно йому виповнився 31 рік. А ще Бобі – рекордсмен книги Гіннеса. Торік побив світовий рекорд серед собак-довгожителів. Більш як 80 років він належав австралійській вівчарці з кличкою Блюї. Той помер 1939 року, доживши до 29 років. Бобі – чистокровний Рафайру ду Алентежу. Це португальський сторожовий собака. Зазвичай представники цієї породи живуть до 14 років. Але мама Бобі дожила до 18, а сам пес у свій 31 рік почувається чудово. Так у чому ж секрет його довголіття? Леонель вважає, що в натуральній їжі, свободі та в тому, що Бобі оточений любов'ю та турботою. Гадаю, їжа важлива умова, а також те, що його ніколи не садили на ланцюг чи повідець. Він завжди жив на волі. Тут скільки місцевості, і він гуляв лісом, почуваючи свободу, якою б не мав у місті чи квартирі. І також думаю, що любов, яку ми даруємо йому все життя, безумовно допомогла йому досягти довголіття. У ветеринара Бобі теж є пояснення. У нього немає тривог, він веде нормальне собаче життя. Бобі може проводити час на свіжому повітрі, має щоденне фізичне навантаження і в нього товариський господар, який не завдає йому клопоту. Також Бобі контактує з іншими тваринами. Ось так, Сашко, виглядає Бобі в свої 217 років. Краще? Я жартую, ти виглядаєш але дуже добре. Але я це запам'ятав. Бобі. Якщо наступну програму буде вести не я, то знаєте, у всьому винен Сашко. Він мене вбив, сховав і шукайте мене так, десь у лісу. Наступну програму будемо вести разом з Бобі. Ой, і так, Саш. Інно, ось. Те, про що я говорив, так? Про ці безглузді заняття. У Чилі кози-рятувальники уберігають ліс від пожеж. Там є ціла рота кіз, яка висаджується у лісопарку поряд із чилійським містом Санта-Хуана. У цих жуйних важлива місія – зачистити від сухої рослинності всю територію. Слухай. Іно, це не смішно, коли ти дізнаєшся, що кози вже врятували лісопарк у лютому цього року, коли в Чилі почалися природні пожежі, їх спричинила спека і тривала посуха. Стихійне лихо забрало життя десятків людей. Але 440 тисяч гектарів землі випалив огонь, але ліс Бескес де Чакай вистояв завдяки цим козам. Ну, давай спочатку подивимося, а потім я прокоментую, тому що не хочу бути безтактною. Давай.
Ціла рота кіз висаджується в лісопарку поряд із чилійським містом Санта-Хуана. У цих жуйних важлива місія – зачистити від сухої рослинності всю територію. Кози головним чином їдять ожину та інші чагарники, а це зменшує кількість сухої рослинності, яка легко спалахне у разі пожежі. Проект «Хороша коза» стартував у 2017 році, коли цій місцевості загрожували лісові пожежі. Ми почали шукати відповідний метод, який гармоніював би з довкіллям. І ми знайшли його. Це чудова альтернатива гербіцидам, обрізанню та випалу трави. Перший загін складався з 16 кіз, нині їх вже 150. Автори проекту надіються, що цей приклад наслідуватимуть і інші лісопарки та заповідники. Ну, слухай, Саш, я тобі скажу, що так, вони роблять, можливо, важливу місію, і це дуже круто, що ось ці тварини допомагають так нашому світові, природі, людям. Але, звичайно, вона, знаєш, теж так собі, безглуздо. Безглуздо, але скільки користі? Ну, добре, все, я зрозуміла. Ти за користь, продуктивність, ЗОЖ, ПП. Так, а не за кидання мобільними телефонами і підкиданням млинців. Іно, знаєш, таке враження, що тварини стали розумнішими за деяких людей. Ну, знаєш, от що-що, а такого не скажеш про наших криворіжців. Я просто підглянула результати, говорю українською. І що можу сказати? Я аплодую стоячи. От скажи. Так. Дуже приємно, так, що люди займаються корисною справою, вивчають рідну мову. І це ну, шкода, що тільки зараз почали. А, не будь такою занудою, Іно. Добре, що хоча почали вчити. Ну, так. Але вже які ми робимо успіхи, так? І вже більше і більше криворіжців на вулицях зустрічаються, які не тільки в нашій рубриці, а ти чуєш на округи так, що вони говорять виключно українською мовою. Так. Тому. Давайте глядачам покажемо. Як завжди. Так. Тому що я рубрика. Трішки бачила. А? Наша постійна рубрика «Говорю українською». Добре, чутно? Робе мікрофон у вас. Робе, що казати треба? Може кому передати привіт? Передаю привіт. Всім. Мамі передай привіт. Кому? Мамі. Мамі. Твоїй? Вітаю всіх, хто починає свій ранок разом з першим міським телеканалом. В ефірі наша постійна рубрика «Говорю українською». І зараз ми, як і завжди, вже по традиції, будемо перевіряти, як же криворіжці володіють українською мовою. Поїхали! Хлопці, привіт! Можна поставити декілька питань? Як звуть? Леонід. Таня. Таня. Діана. Крістіна. Юля. Юля. Бонні Галетлі. Нічого собі. Оце так несподіванка. Володієш українською мовою? Трошки так. А давайте спробуємо перекласти декілька слів з російської на українську. Давайте. Давайте спробуємо, так? Давайте по одному слову, дівчата. І так, як буде українською «подмишки»? Не знаю. Чудово. Підмишки. Пахви. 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 Пахви, чудово. Чого? Вам а що ти? Ти дивилась випуск? Ні. Ну. Смотрю. Зараз простіші питання. Та я знаю у вас, які у вас прості питання. Ви мене опять опозорити рішили? Ви сказали, що будуть дуже прості питання. Дуже прості. Що там? Пахве, може? А, ні. Та трішечки по-другому. Як буде українською костер? Паливо. Багне. Зараз. Багне. Да, щось багнюка якась. Ні. Ба? Багаття. Багаття. Вогнище багаття там. Ба? Па-па. Па-па. Па-па американо. Пожежа. Не знаю. Як ти сказала? Пожежа якась. Пожежа. Вогнище. Чудово. Полум'я. Ні, костер. Костер, не знаю. Вогнище. Або багаття. Або багаття. Як буде українською свірчок? Свіркун, може. Цвіркун. Цвіркун. Я не знаю. Я теж не знаю. Стриб. Ні, подожди. Next.
Цвіркун, мабуть. Цвіркун, абсолютно правильно. Теж не знаю. Цвіркун. І останнє питання. Як звали батька Тараса Григоровича Шевченка? Не знаю. Чудово, дякуємо тобі. Гарного дня. Як звали батька Тараса Григоровича Шевченка? Григорій. Гриша. Григорій. Як звали батька Тараса Григоровича Шевченка? Григорій. Григорій. Згідно правильно. А скільки тобі років? 19. А якби ти народилась 10 років тому, скільки тобі зараз би було років? 10 років тому 9 виходить. 9. Тобі зараз 19? Да. Якби ти народилась 10 років тому? 9. 9. 9 чи 10? 9. Баба не чує. 9. Кажи. Ні, 10. Якби ти народилась 10 років тому, то тобі б зараз би було б 10. Чого? Тому що дивись, ти народилась 19 років тому і тобі зараз 19. Да. Якби ти народилась 10 років тому, тобі було б 10. 9? Щось я вже сама заплутала. Цікава математика, ми перерахуєш? Ну, да. На калькуляторі можна перерахувати? Вдома, я теж. Напишемо потім. Мені б 20 було, да, якби я 10 років назад родився. Тобі було б 10, якби ти народився 10 років тому. А ти звідки знаєш? Дивіться перший міський телеканал. А особливо ранкове шоу з найкращим ведучим Олександром Сопельником. А я його знаю. Звідки? Через подругу. Твою отчим. Я отчим твоєї подруги? А! Дорогі телеглядачі, це не я. Якийсь другий. Якийсь другий Олександр Сопельник. Дивіться ранкове шоу першого міського каналу з Олександром Сопельником, так? Так, да, так. Да. І передайте привіт моїй соведучій Інні Бугайовій. Привіт. Інні Бугайова, привіт. Привіт. Чата, дякую, ви дуже класні, позитивні. Гарного дня вам. Мамі привіт. Скажи мамі, хай дивиться в Німеччині. Так. От в Німеччині хай дивиться на Ютубі перший міський добре телеканал. Мама, дивись перший міський телеканал в Німеччині. Дивіться перший міський телеканал. Слухаю і не можу наслухатись. А скажи круті. Так. От саме для цього і потрібно займатися саморозвитком. До речі, я бачу, тема корисних та безглуздих занять тяглеться скрізь всю нашу програму. Це ти, напевно, натякаєш на нашу гостю. Так, згодна, тому що наша сьогоднішня гостя, вона такий генератор крутих ідей, івентів. Вона об'єднує жінок і дає можливість стати їм ще більш успішними, продуктивними. Та от, знаєш, це таке об'єднання чарівних жінок, мені здається. А ще дуже круто, що вона, знаєш, поєднує в собі хобі, так, і заняття дуже корисною справою. Так, давай, щоб телеглядачі зрозуміли, що ми не перебільшуємо, так, подивимося сюжет про неї, а потім вже зустрінемо її у нашій студії. Давай. Жіночий клуб має назву «Наві». Основна мета цього клубу – це соціальний розвиток жінок, саме Кривого Рогу, їх духовний розвиток, їх особистісний розвиток, обов'язково інтелектуальний, ну і, звичайно, естетичний. Тому що в нашому клубі дівчата можуть отримати дуже корисну цінну інформацію надзвичайно різнобічно. І щодо вроди як зовнішньої, так і для вроди внутрішньої. Надзвичайно багато у нас спікерів, багато постійних партнерів, тобто дівчата дійсно в нашому клубі приходять і відпочивають від сім'ї, від роботи. 3 години просто жіночого раю.
обирати найяскравіші зустрічі масові, то це, мабуть, можна виділити приїзд спікерів з інших міст. Наприклад, це була зустріч з гостями із Києва. А також нещодавно у червні до нас завітала спікерка, психолог-таролог з Харкова. Крім того, дуже гарний був яскравий такий день – це свято Івана Купала. Такий міського навіть масштабу, оскільки дуже багато людей зібралось. Ну і, звичайно, наші фотопроєкти, які ви можете побачити у весняних випусках глянців найкращих в Кривому Розі, і ось зараз у літніх випусках. Це будуть фотопроєкти. Навесні це були спільні фотопроєкти «Сандретан» з відомим українським брендом жіночого одягу, а зараз це був спільний проєкт з одягом, з брендом жіночого одягу «Леся». І також у нас був німецький партнер «Оптика Філман». Саме окуляри, ось ті, які ви бачили на дівчатах, були від них. Тож, мабуть, це найяскравіші такі можна виділити. Учасницями нашого клубу можуть стати, в принципі, всі, хто бажає розвиватись, спілкуватись, знайти нові знайомства, показати себе, проявити себе. В цілому це дівчата від, мабуть, якщо це дитяче свято, то навіть є і 5, і 6 років. Тому що ми організовуємо як суто жіночі, так і сімейні зустрічі, де дійсно дівчата можуть взяти своїх діточок і навіть своїх любих чоловіків і завітати до нас. Залежить від тематики. Тому у нас дівчата різних віків, різного віку, різної діяльності. І всі дуже доброзичливі, тому, дівчата, не соромтеся, можна приходити поодинці і ви обов'язково знайдете приємні, цікаві знайомства. Ну що ж, після перегляду такого гарного сюжету ми можемо вітати у нас в студії Ганну Андрущенко, засновницю жіночого клубу «Наві». Доброго ранку, пані Ганно. Дуже рада вас бачити. Навзаєм. Так, і я почну. Так, добре. Мені просто як чоловікові дуже цікаво, як виникла ідея створення клубу жіночого, так? І чи була в цьому нагальна потреба? Дуже цікаве питання. Ви знаєте, ідея виникла саме тому, що це особисте було бажання моє відвідувати жіночий клуб. Колись я була сама гостею на подібному такому закладі, і мені стало цікаво це. І певний час я відвідувала як гостя, але зрозуміла, що навіщо відвідувати як гостя, якщо в мене є, скажімо так, хист до організації заходів, і тому я вирішила, що треба створити власний клуб. Хочу сказати, що мій жіночий клуб називається «Наві». Ми існуємо офіційно, як соціальна організація. І, звичайно, основна мета нашого клубу – це соціальний, духовний, моральний розвиток жінок саме Кривого Рогу. Тому що у нас дуже багато талановитих, успішних, гарних, розумних жінок. Ви, мабуть, в цьому впевнились, так? Особисто. За рік життя. Так, я знаю, що ви переїхали до нас, то, мабуть, ви були приємно вражені нашою криворізькою красою. Так, Сашо? Безперечно. Ну, дивись. Спробувала б відповісти, що це не так. Я знаю, що в Кривому Розі треба зі всім погоджуватись. Так, це те, що я вивчив за рік життя. Скажіть, будь ласка, а звідки така назва? Назва. Дуже довго думала, як же все ж таки назвати свій клуб, що це було і цікаво, і оригінально, і якось по-особливому. І вирішила саме «Наві», тому що це 4 заглавні букви імен найдорожчих у світі мені людей.
людей. Так, okay. М – це Наталя, ім'я моєї мами, А – Анна – це я, В – Валерія, моя донечка, і І – це Іван. А навіть це ваша третя дитина така. Так, да. Ви знаєте, і крім того, Наві, якщо ви знаєте Навь, це щось таке потойбічний світ. Але ж всі жінки-чаклунки, тобто ще й, в принципі, якраз по темі, всі гарні, розумні, вони трошечки ще такі чаклунки. Ну, це дуже якось круто, коли от в назві є, знаєш, якась історія, старе, а не просто, так, знаєш, там, так, дуже салон свідомо. Краси Клеопатра. Да, чи у Оксани, там, у знаєш, Оксани, це. Да. Так, тому дуже свідомо я обирала цю назву. Це дуже круто. Так, так. Скажіть, будь ласка, я бачила у вас в інстаграмі, нещодавно проходив проєкт Ukrainian Modern Business Look. Так. І що саме надихнуло на цей проєкт? І цікаво, там було багато світлин жінок, дівчат, хто стали учасницями проєкту. Це були просто моделі, чи це саме був свідомий вибір жінки, які, ну, були, скажімо так, причетні саме і до назви цього проєкту? Ну, у нас в клубі було взагалі-то декілька фотопроєктів. Якраз останній це був саме Ukrainian Modern Business Look. Дуже цікава була ідея у мене самої, тому що головна моя професія – це я викладач, доктор наук, професор у дуеті, це Державний університет економіки. Не тільки гарна, ще це, розумна. Все це в одній людині. Так, тобто головна моя основна робота – це мій університет. Але оскільки я ще й людина не лише розумна, гарна, ну дуже скромна, ви зрозуміли. Ось, і дуже така креативна, творча. Тим більше, що у мене студенти спеціальність там менеджмент, маркетинг, і зараз там менеджмент соціокультурної діяльності. І коли навіть ось, до речі, до вашого питання, чому я створила свій клуб. Їм же цікава не лише теорія, тобто теорію я розповідаю, а у вас щось є, а ви десь практикуєтесь, і тоді я замислилась, ну як це, я викладаю студентам, розказую про організацію різних заходів, і як це, я не маю чогось свого. І потім з гордістю я вже прийшла, кажу, і навіть зараз мої студенти дійсно приходять до мене в клуб, дівчата. На власному прикладі показали, це так, дуже гарна ідея. І навчальна практика у них є, кажу, дівчата, ось бачите, в мене ще ви і протягом року невеличку практичний досвід все ж таки маєте. Зараз війна, багато дистанційки, і тому дуже мало брендів, особливо вітчизняних. А моя така філософія клубу – підтримувати саме криворізьких виробників, саме українських виробників. І ось я знайшла дружнього партнера, це всеукраїнський бренд Леся. Леся Українка, це її потомки створили саме цей бренд. Це не просто назва, представляєте? Я не знала, що бренд з 1937 року, і це Черкаси. Ось, і це мене надихнуло, там дуже було багато гарного одягу, і дуже хотілося втілити у життя саме такий гарний фотопроєкт «Наш час». І, звичайно, це були не моделі. У нас було два дні фотопроєкту. Перший день, як такий промо-день, приймали участь я і моя творча команда. Це і візажист Яна Дячук, і зачіски Аня Шаповал, і відеограф Аня Веріна, і багато дівчат, саме які створюють потім красу для наших дівчат. А вже другий день, вже були дівчата з мого клубу, жінки. У нас там вік був від 20, мабуть, до 45 точно. І це були всі жінки, які бажали себе побачити в образі. Тому що навіть ось у нас є інстаграм, соцмережі. Дуже важливо, дівчата у мене є і директорами, є просто студентками, і їм треба академічний вид, щоб були гарні фото. І ось ми знайшли гарний дуже конференц-зал в нашій готельній ресторації «Україночка», які гостинно нас запросили і приймали. І там дуже гарно, ви бачили, саме обстановка. Да, дуже гарно. І тому ми вирішили там. Тому у нас ось такий був. Навесні у нас був такий самий фотопроєкт Spring Modern Look з також із відомим брендом українським Андретан. Так, також була така сама фотопроєкт і такий самий механізм. І творча команда фотографувалась, і саме вже дівчата, дуже багато було дівчат, до 10 навіть, у гарних образах, кожен обрав своє. І мало того, у нас, у нашого клубу, багато партнерів, і вони всі постійні. Наприклад, два у нас інформаційних партнера – це журнал «Глянець в городі» і «Віплайф».
завжди для моїх дівчат їм особливі умови друку. І ось ми всі ці проекти, і, до речі, бізнес-лук вийде у нас влітку, в літніх випусках, а Андретана ми друкували саме з ними фотопроєкт навесні. Тобто по всьому місту ми гарні, дивляться на нас, дуже багато було приємних відгуків. Тож, ось так. Це дуже круто, що така популяризація не тільки краси, а й розуму. Так, так. І, пані Ганна, а як часто ви збираєтесь в вашому клубі? Ви знаєте, спочатку моя така була задумка, хоча б раз на місяць. Так ми і почали. Перші 2-3 місяці ми зустрічались на різні тематики раз на місяць. Але потім, зараз іде війна, дівчата багато, хто в такому стресовому стані, вони відчувають потребу спілкування. І їм навіть просто банально хочеться вдягти гарну сукню і просто прийти поспілкуватись. І тому, ось, наприклад, у червні ми зустрічались 5 разів. Тому я саме від їх потреб стала саме і організовувати частоту наших зустрічей, коригувати. Тобто, як за правило, ми беремо раз на місяць, але це коли великі бранчі. Великі бранчі, щоб ви розуміли, це може бути 30 людей, до 35 навіть. Угу. Отак багато нас, дівчат. А крім того, може бути посеред місяця, це можуть бути, наприклад, астрологічні зустрічі. У нас були 5 зустрічей у червні з Наталією Болдінською, телеведучою вашого шоу. На першому телеканалі вона ще є астролог. І тому саме з нею ми проводили 5 зустрічей групами по 5-4-5 дівчат. На теми і перші міські, тому що ми всюди перші. Наші ведучі, оператори, журналісти, всі ми завжди. Це беззаперечно, так. Ви згадали про війну, і мені дуже цікаво, чи змінилася, можливо, якось повістка вашого клубу чи ваших зустрічей, коли почалося повномасштабне вторгнення? Перший час, звичайно, було важко. Дівчата були в такому стані, що я навіть сама не розуміла, чи можна взагалі проводити такі заходи. А можливо, вони не зрозуміють, а можливо, все ж таки ми збираємось і там ми намагаємось посміхати. Якимось чином розважити себе. І я не розумію, знаєте, у свідомості трошки були сумніви, а чи треба, а можливо це не час, а можливо трошки треба почекати. Але дівчата самі писали, казали, давайте, зустрінемось, тому що я навіть, у мене якийсь острах, бар'єр моральний, вийти навіть на каву з подругою. І кажуть, це як ковток свіжого повітря, і навіть, я вам скажу чесно, коли хтось йде купувати якийсь наряд, сукню там, так, в якому закладі ми будемо наступного разу? Щоб для світлин було пасувала моя нова сукня. Тому що ми кожного разу, у нас немає такого стаціонарного офісу, де ми там збираємось, там чи зали. У нас кожного разу різні заклади, найкращі заклади Кривого Рогу. Це може бути і Україночка, і Ундер ми були, і Сова, і Мармеладний Джек, там у нас було відкриття таке рожеве, така зала, дівчата. Ось, і крім того, хочу сказати, що у нас не просто жіночий клуб, лише жінки. Наприклад, на Новий рік у нас були дитячі майстер-класи, і матусі були, і діточки, а потім ще й татусі, і навіть з такими маленькими діточками, які... Це вже цікаво. Да. Тобто у нас формат настільки широкий, ми ще й зробили їм сімейні фотосесії. Це так було романтично, зворушливо, коли ялинка і ці татусі, так вони своїх пригортають діточок. І зараз у нас було дуже гарне свято. Ви знаєте, що 6 на 7 Івана Купала, липня, і ось 8 ми зустрічались у Гданцівській кав'ярні, а потім у нас була велика фотосесія у Гданцівському парку. І саме дівчат було більше 30, також до 35. Були і дітки. І ці, ми плели вінки, у нас був майстер-клас, був партнер Story Flowers у нас, і Марія, засновниця, робила майстер-клас. Це було неперевершено гарно, такий аромат. І представте, цей Гданцівський парк, річечка, ми там всі фоткаємось, люди йдуть, і ми навіть просто давали корзини з лавандою сфоткатись, просто слухайте, давали вінки просто перехожим. Клас. І навіть у кав'ярні люди прийшли пити каву, а ви де, а де вас подивитись, а можна хоча б віночок. І навіть так увлікалися, що я навіть залишила, щоб ці люди пофоткались, і наші пішли саме на локацію до річки. І дійсно, навіть кав'ярня казала, боже, так цікаво, що
ви і свій захід. І, до речі, хочу сказати щодо в контексті війни, що ми робимо, це не те, що, знаєте, там нахвалюю, ні. Коли ми ходимо по закладах, нас завжди дуже гостинно приймають, де б ми не були. І ми підіймаємо таким чином, підтримуємо також економіку. Дівчатка закажуть якийсь, замовлять коктейльчик, якийсь сніданочок або там щось замовлення якесь зроблять. І таким чином люди приходять і, по-перше, знайомляться з закладами, а вони вже мають тоді змогу податки платити. Слухайте, це дуже класно, що в такий нелегкий час ви все ж таки даєте такий ковток позитиву, свіжого повітря, і це надихає. І хочу вам сказати, що про нас, наш Кривий Ріг вже знає дуже багато. Тому що ось моя друга зустріч взагалі в клубі, да, начебто початок. Але ми зустрічали там у ресторані «Сова», і україночка розселяла гостей з Києва. Це була подружня пара, да, Марія, Женя Хацкевичі. Ми говорили про жіночу силу, про енергетику. Було 35 людей, дуже було цікаво з медитаціями. Саме ось в контексті війни, як саме себе поводити, як себе підтримувати себе і свою родину. Ось. І ось у червні у нас була зустріч, ми зустрічали Харків, знайшлася дуже цікава спікер, психолог-таролог, і ми два дні також з нею зустрічались. Тобто теми дуже-дуже різні. І до нас дівчата не соромляться приходити навіть просто по одній. Тому що у нас нема такого, так, що треба… Так з'являються подружки, можна знайти. Так вони якраз знайти. І з'являються. Зараз війна, дуже багато у кого оточення змінилось. Так. Нерозуміння якесь відбувається. Навіть уся політика, там хтось навіть з політичних поглядів там щось не може поділити, там, так, знайти порозуміння. Занурюються до нашої атмосфери. Пані Ганна, от, до речі, про спікерів. Так, ви згадали, що запрошуєте спікерів. Як вибираєте теми для бранчу, так, і спікерів? Дякую. Ну, в інстаграмі у нас є сторінка Navi Goddess Club, тому що у нас клуб чарівних богинь. Ось так, чарівні, у мене в шапці підписано. Так, я бачила. Да, ви бачили, так. Да? Саме місце збору чарівних богинь Кривого Рогу. Тому що я завжди дівчатам своїм кажу, що ви у мене скарб, кожен з вас – це брилліант мій, я кожну ціную. Знаєте, трошки відхилююсь від питання, що я дійсно живу життям кожної з них, тому що я знаю, ось як тематику, да, ви питаєте підбирати. Я роблю опитування в інстаграмі, що б ви хотіли. І ці, хто що хочуть, я відштовхуюсь від вподобань дівчат. І дуже часто, так, хочете флористику добре, хочете майстер-клас, ми навіть на цвяхах стояли. У нас була Анна Слісаренко, це дуже так, круто. І Дар'я Шинік, ми зустрічались у студії Ірини Казначеєва, ми, і йога в нас була, і на цвяхах ми стояли, і навіть наш фотограф, у мене є постійний фотограф і відеограф, це такий гарний красень, там метр, мабуть, під 90, бачиш? Якщо не вище, і він прийшов я нас. Серед жіночого царства. Я був у молодості таким самим. Так, ну, звичайно, в гідності, мабуть. Так. І ви знаєте, навіть його ми поставили на цвяхи, він прийшов пофоткати, але пройшовся по цій вогняній доріжці також. Тому дуже разна, різна тематика, але відштовхуюсь від подобань дівчат, звичайно. А, і таке останнє питання, воно буде заключним. Хотілося б дізнатися, ви на початку сказали, що мета вашого проєкту – об'єднати жінок. Хотілося б трішки ширше, можливо, є якісь, знаєте, глибинні посили, можливо, була там перша мета, потім вона якось видозмінилася, тобто ось про це. Дякую за запитання. Через те, що у нас у Кривому Розі дівчата займаються настільки різними справами, настільки вони такі трудоголічні, працьовиті, кожен занурений в свої бізнеси. Але є люди, ви знаєте, як чим талановитіша людина, тим більш вона скромна. Так. І ось саме мій клуб – це ще й можливість не просто розкритися самому, а знайти багато цікавих, приємних і корисних знайомств. І тому навіть саме коли вони збираються у мене, ось у мене така була мета, що мало знати, що ти сам талановитий, да? Як то кажуть, що мало знати собі ціну, ще важливо, щоб на тебе був спрос. І тому мені дуже хотілося, щоб людина не лише як особистість розкривалась, а ще її підтримати як діяльність. Тому що в моєму клубі, от якраз вторинна моя мета, це дівчата еволюціонують, і це так приємно споглядати з боку, коли вона приходить з
скромно гостею. Угу. Потім вона стає партнером, тобто вона дарує подарунки, розповідає про свою діяльність. В кінці кінців просто вчиться говорити, тому що людина про себе. Ми, до речі, зустрічі починаємо з нетворкінгів. Тобто я встаю і кажу своє ім'я, прізвище, і в голос навіть деякі не можуть промовити свою діяльність. Настільки скромність, настільки бар'єр спілкування. А якщо у тебе робота пов'язана з клієнтами, як же ж ти можеш? І тому, знаєте, спочатку гостя, потім партнер, потім спікер. І це, ну, дійсно особистісний розвиток кожної. І тому, знаєте, так приємно. І це була вторинна мета. Але первинна дійсно підтримати саме в такі нелегкі часи, тому що пандемія, тепер війна. І постійно людина перебуває в якихось стресах. І тому, звичайно, мета все ж таки була об'єднати, згрупувати, наповнити духовно. І, до речі, ви питали про спікерів, завжди у нас якісь такі топчики, завжди люди, які, і не завжди я їх прям шукаю. Дуже приємно, що люди бачать ось ту теплу атмосферу, яка у нас, душевно. І незважаючи на те, що дівчата начебто всі, як особистості, майже всі, в принципі склалися. У кожного є своя робота, самостійні всі, самодостатні люди. Але настільки все просто, невимушено, немає, знаєте, як то кажуть, ось це жіноче коло, це добра кобра, да, є. То у нас такого немає. Дівчата настільки всі спокійно себе ведуть, дуже доброзичливі, толерантні. І тому, звичайно, запрошую всіх і вас, до речі, також. Дякую. Можливо, буде цікаво відвідати тематику. Ну, з тим заходом, знаєте, з яким ви розповідаєте, я зрозумів, що, ну, в вашому клубі, ну, панує просто неймовірна атмосфера. Так, я вже хочу відвідати обов'язково. Пані Ганно, ми вам дуже вдячні. З вами було неймовірно цікаво поспілкуватися, так? І ми вам дуже вдячні, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Так, в цей нелегкий час, я вважаю, найголовніша мета для українців – це об'єднуватися. А нам час прощатися до наступного вікенда. Так, все добре. І нагадуємо, що це було ранкове шоу, і воно виходить щосуботи та неділі. Тому що починати свій ранок з користю, потрібно обов'язково вмикати перший міський телеканал. Слухайте Олександра Сопельника. Я вмикаю. Так, слухати тебе потрібно. Завжди. Для вас залишив доброму ранку. Для вас працював Олександр Сопельник та Інна Бугайова. Папа. Папа.